Вітаю всіх в Аврора. Нові знижки і нові продукти в Аврорі. Губки. Можна зекономити 10 гривень. 6 штук в наборі. Набір меламінових губок. 3 штуки в наборі. 14 гривень зараз. Акція до 31-го. На деяких цінниках бачу. Більшість до 31-го. Якщо дивитесь той чи інакший товар, завжди звертайте увагу, до якого числа діє акція. 15 гривень. Гламурні 5 штук, чорні. Так, ось така штука, дивіться. На присосці. Ну, тут вона, звичайно ж, триматись не буде. Тримач за губкою 29 гривень зараз. Так, крем для очищення сів. Дуже хороша зараз ціна. Великий півлітровий сів крем. Лілова свіжість. Дуже хороша ціна. 64 гривні. Так як маленький зараз 250 мл. Бачите, 49. Хто користується сіфом. Антижир Гелекс. 500 мл. Містер Профі, гель антижир, видаляє пригорілу іржу, жир. Вошен фрі, 5 кг, 169 гривень. Для миття посуду вошен фрі у пляшці півлітровий 26 гривень і у пакетах. Вошен фрі, теж півлітровий, 19. Так, порошок Гала, аквапудра. Хтось писав, що аквапудра – це запах. Аквапудра – це порошок, який дуже дрібного помолу. Помелений дуже-дуже дрібно. А аромат, морська свіжість. Так, 3600, 279 гривень. Для кольорового 279 гривень, теж 3600. Ось також візьмемо Аріель, також аквапудра. Це значить, що добре порошок помелений, помолений, як там правильно сказати. А це означає, що навіть швидше розчиняється і може справитись в більш низькій температурі воді, де написано аквапудра. Так, добре. Надіюся, ви мене зрозуміли те, що я хотів сказати. Ходіть далі. Дуже хороший оцей кондиціонер для прання. Дуже хороший він, 99 гривень, але він надзвичайно класний. Так, з'явились нові балони, освіжувачі повітря, 59 гривень. А капсули для прання, зелі, 99 гривень, 17 штук у упаковці, універсальні. В акції Бреф. Туалетний блок 39 гривень. І ось такий подвійний 59, дві штуки. В акції рідкий освіжувач повітря. Спрей для дому Океанський бриз 500 мл. Капсули для прання. Ось такі капсули. Одна штука 7 гривень. Універсальна. 4 в одному. В акції великий Доместос літровий,
97 гривень. Так, а ось такий засіб теж для унітазу, для туалета. Теж літровий, Веллі, хвоя та цитрус, 55 гривень. Жіноча гігієна. Так, дійсно хороша ціна на Rexona спрей. Дезодорант жіночий 55 гривень. Поки хороша ціна, можна придбати. Кулькові жіночі фа 49 гривень. А ось спрей фа 69. Шампунь Pantene Pro-V 400 мл в асортименті, 127 гривень. Шампунь Шаума 400 мл, 74 гривні. Шампунь літровий Tropicana і смузі. Лише 59 гривень. Шампунь від L'Oréal Elsev вагою 250 мл, 88 гривень. І також бальзам філлер вагою 200 мл, 88 гривень. Маска L'Oréal Elsev 300 мл, 199 гривень. Head & Shoulders в Аврорі 360 мл можна придбати за 129 гривень. Це дешевше, ніж в іншому магазині. І це тішить. Цікаві з'явились новинки. Гелі для душу. Біанка. Наш виробник з екстрактом апельсину і олія жожоба. Тут виходить цілий кілограм, навіть написано, об'єм. І екстракт винограду та масло ши. Кумедний блокнот з лисичкою, сестричкою. Підставки для канцелярії кольорові. Круті. Гламурні біндери. З'явились нові ємності для сипучих з кришкою, які закриваються з двох сторін. Так, до речі, прорезинові. Так, прорезинові, надіюсь, ви почули. Ціна 69 гривень такі і трошки вищий, теж закриваються з обох сторін. 77 гривень. Лійка Воронка. Набір з трьох боксів, які закриваються з двох сторін, з ручками. Ні, закриваються по всій.
поверхності, да? Просто ручки з двох сторін. Набір з трьох боксів на 550, 950 і 2 літри. 79 гривень зараз зі знижкою. Набір кубиків для льоду. Охолоджувати в морозильній камері. І охолоджувати свої напої. Дуже хороша штука для ложок. Щоб не замащувати свою поверхність, свій стіл. Так, ціна 60... Ой, 39. Може, цінник стоїть не той. Ну, добре, хороша ціна. Так, з'явилася така скатертина, я її пару місяців теж таку купував з тисненням, метр на метр 60. $34, кольори в асортименті. Зі знижкою форма для льоду. Великий рушник від Рута, $44, двошаровий. Для пухнастиків Фріскіс в Аврорі можна придбати 10 гривень. А Пуріна Ван, корм для котів, 200 грам, $49. Упаковка туалетного паперу із 6 рулонів, ніжний дотик, зараз в акції. Великий вибір картин по номерам розфарбовувати, і ціни такі приємні. Навіть для самої малечі є. Ой, дивіться, яка. Знову з'явились пальники. Так, ціна 199 гривень. Газові балони 90 мл. Так, з'явився ось такий насадок. Насадки кондитерські. В тубусі, в такій коробці пластиковій. А набір 119 гривень зараз. Знижка на підстав. Знижка підставки під гаряче. Надзвичайно класний чайник. Точнісінько, як у мене, я теж собі такий придбав. Дуже задоволений ним. Знизили ціну на банки, що закручуються. Пластилін, акрил і фарби – це дитячі є все скарі. Для найдорожчої у світі чашки 325 мл 55 гривень.
Давно не було рушників зі знижкою. Банний рушник махровий. Не знаю, чому в Аврорі давно не було рушників зі знижкою. 199. Я ось так дивлюсь. Немає зі знижкою нічого. Ось типу 149. 299. Ну, треба почекати знижку. Може щось і буде. Із гаманців теж нічого нема нового, те, що в попередніх відео я показував, те саме і зараз. Так, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба. Міцного здоров'я і всього-всього найкращого. З повагою до вас. До зустрічі.